Йдеться про майже 2 мільйони 400 тисяч гривень. Площа понад 3 тисячі квадратних метрів. У дворі трьох будинків на проспекті Центральному. Вже було два варіанти проведення відкритих торгів. Однак, враховуючи те, що сума не дуже приваблива для великих підрядників, брали участь підприємства, які, на жаль, не можуть як належить готувати повний пакет документів. І в кожного з учасників були знайдені серйозні порушення. Торги, відповідно, всередині квітня і всередині травня були визнані недійсними. Але нічого страшного немає, тому що ліміти, які є на сьогодні, вони вже розставлені на жовтень. І зараз, найближчим часом, відбудеться ще одна серія торгів, які, я сподіваюся, вже будуть визнані дійсними.